В українському суспільстві зараз кукуха поїхала дуже сильно. Мені важко насправді уявити Україну країною мрій. Продовжуємо вести себе як діти навіть під час війни. Яка роль глобального півдня і Китаю, і як вони впливають на військові дії? США вже немає дійсно такої влади, як вони мали до цього. Але ж треба і совість мати. Треба уявити, що було без західної допомоги. Вибори в Сполучених Штатах і перемоги Трампа. Це для нас найбільший ризик. Найкращий президент за роки незалежності України. Нема жодного економічного рішення Гетьманцева, яке б я сказав неправильно. Куди інвестуєш власні кошти? Кажуть, що Джордж Сорос і сили темряви збудували чорну башту Абалоні Резиденс. Він щорамі передає тебе послання, як краще розпродати надра і землю України. Усім привіт! З вами Павло Бойко та Гонзо Інвест. Сьогодні ми поспілкуємося з інвестиційним банкіром, публіцистом, теле- та радіоведучим, фінансовим експертом Сергієм Фурсою, сином маминої подруги. Красивий, розумний, популярний. І коли ми останні зустрічалися, ще був холостяком. Почати хочу з того, що сьогодні волнує кожного українця. В якому стані знаходиться українська економіка? Ну, всім привіт. Насправді, я думаю, що стан української економіки кращий, ніж ми могли б очікувати. І точно краще, ніж ми могли б сподіватися ще в березні 2022 року. Тому, звісно, ми впали, звісно, в нас економічна криза, але завдяки підтримці Заходу, завдяки тим грошам, яким вливаються, економіка зростає. Да, зрозуміло, що багато людей втратили гроші, зрозуміло, що ми не можемо працювати так, як до війни через відсутність каналів експорту, але економіка зростає, інфляція знижується і насправді ситуація краща, ніж ми могли сподіватися. Пишуть, що у нас перевиконання бюджету. Чи насправді це так? Ні, ну перевиконання бюджету від плану. Да? План-то скоригований. Занижений був сильно. Ну, не сильно занижений, але скоригований війною і так далі. І дійсно ми зараз більш швидко зростаємо, ніж очікували. Тому цілком можливо, що може бути перевиконання бюджету по певних напрямках. Проте там у Мінфіна ж з курсом проблема. Ну, тобто курс не девальвує, гривня стабільна, і це негативно впливає на доходи бюджету, наприклад. Тому я б не впирався точно там сильно більше плану, менше плану. Тобто вони збирають те, що вони збирають. Угу. Якщо у нас є така потужна західна допомога, чи потрібні нам зараз кредити МВФ? Да, насправді. Ну, по-перше, давай так. Зазвичай МВФ у нас був формуючим кредитором. Зараз МВФ лише маленька частина тих грошей, які нам дає Захід. Але саме навколо програми МВФ це все і побудовано. Ми, коли отримали програму МВФ, всі інші країни G7 прогарантували, що будуть нам допомагати, поки ця програма МВФ триває 4 роки. Плюс це насправді умова і європейців, і американців. Вони б не давали гроші, якби не було програми МВФ. Вони кажуть, добре, ми дамо, скільки треба, ну або скільки ми можемо дати, але нам потрібно, щоб була програма МВФ для того, щоб бути впевненим. Як маркер. Да, як маркер, як завжди. Тому, чи воно наповнює нам бюджет критично? Ні, не наповнює. Але воно створює ситуацію, коли всі інші наповнюють нам бюджет. Чим виконуємо ми зобов'язання перед західними кредиторами сьогодні? Ну так, сяк виконуємо. Ну знов, як завжди, да? Дуже не хочемо, тричі не спробуємо обдурити. Коли це не вийде, то виконуємо, як з Конституційним судом. Тричі там же, да. наїлися, вибачте, гімна на шару, да, як ці ковбої в анекдоті, а в результаті проголосували так, як треба. Але до цього тричі намагалися всіх обдурити. Я пам'ятаю, що Зеленський навіть обіцяв уже Байдену, що там прийме определенне рішення, і все одно нічого не виходило. Ну, знов намагаємося припетляти, кинути всіх, ой, нам так не хочеться, ой, ну, продовжуємо вести себе як діти навіть під час війни, насправді, в цьому напрямку. Це могло б дивувати, якщо б ми не звикли до цього. Чи можна сказати, що багато в чому Україна почувається нормально завдяки реформованій банківській системі при Гонтаревій? Да. Насправді, наші проблеми набагато менше саме завдяки цьому. Ми просто підійшли в добрій спортивній формі до війни. От ми, коли входили в війну, в нас із одного боку ВВП був найвищий за всю історію, і середня зарплата, і очищена банківська система. В результаті, ну давай так уявимо, от в 2014 рік, в ту війну, в першу війна, яка почалася, яка сильно вдарила по нашій економіці, ми ввійшли як людина, яка п'є, гуляє, спортом не займається, і вона не може пробігти марафон. Ну не може, да, там петляє, вздихає на другому кілометрі. Зараз у нас знов марафон.
Але ми підійшли до нього після років тренування і років правильного харчування. Ми почали спати, ми почали там слухати лікаря. МВФ – це ж лікар насправді. І тому ми легше проходимо. Тому в нас гривня насправді суперстабільна. В тому числі тому. У нас нема проблем з банками, значить нема довіри. Банки працювали з самого початку. Я пам'ятаю, 2014 рік, за один місяць тільки приват вивів 2 мільярди доларів. Якщо б зараз такі пилисоси працювали, в нас би вивід капіталу був знов ж таки на порядок більше. І не зрозуміло, як би реагував приват, того Коломойського приват, на перші тижні війни. От що б вони там включили, да? І як багато бабла вони вивели. А він тоді був системообразуючий. Да, він і зараз. Так в нас все працювало, все як годинник. І люди вірили, головне. Да? Як тільки тоді Беня, що б він почав робити? Да? Гроші він би почав виводити, він би почав пилососити. Курс сразу за тут, 60. Да. Що б було, то спрогнозувати важко. Він би і не слухався. По-перше, всі банки зараз слухаються, Коломойський ж не слухався. Йому Нацбанк тоді казав, а він не слухався. Тому Гонтарева дуже допомогла. Той хейт, який в нас традиційно був стосовно Гонтаревої, це ще раз показав ту несправедливість насправді. Бо як ми... Чому Гонтареву вважають монстром? Не знаю, мені кажеться, що подавляюча більшість українців. Тому що подавляюча більшість українців не любить олігархів, але дивиться телеканали олігархів і вірить, що там говорять. Оце парадоксальна історія, але вона постійно так працювала. І вони дивилися телеканал олігархів. Звісно, олігархи розповідали, що Гонтарева погана, бо, власне, вона прийшла і змусила їх банки працювати нормально або забирала ці банки, якщо вони не працювали нормально. І був такий суцільний хейт. Плюс долучилося, що їм допомогла там девальвація гривні, яка сталася. Не через вини Гонтаревої, зрозуміло. Да? Але... Это как винить хирурга, что он провел операцию, там, лечил от рака. И... Да, да. Твоє відношення до Гетманцева і його фіскальної політики? Позитивне. Насправді. Розкажи, почему. Потому що даже, назовем там, інтелектуальна бульбашка розділилась на дві частини. Є Гетманцев людина, яка мені не дуже подобається через його погляди. Він, вибач, ватнік. І дуже часто він виступав чи був... Те, що він світоглядно казав, було дуже схоже на те, що каже Бужанський, Дубінський, вся ця басота. От мене це вже тобі так відштовхує. Да, але треба знову ж таки розділяти. От те, що він як людина, він мені може не подобатись. І його погляди на світ мені також не подобаються. Але те, що він робить в економіці, все правильно. Ну, тобто, чи правильно введення касових апаратів? Правильно. Ну, так треба робити. Єдине поле, усі рівні. Да, тому в мене нема претензій стосовно того, що Гетманцев робить по економічному напрямку. Тому, а дуже часто людям, які не подобається, що Гетманцев робить по економічному напрямку, використовують той образ його... Через маніпуляції. Маніпулюють його світоглядною позицією, яка мені також не подобається. Але вона не має жодного стосунку до того, що треба платити податки. Треба платити податки. Він насправді... нема жодного економічного рішення Гетманцева, яке б я сказав неправильно. От нема його, насправді. А всі претензії до Гетманцева, які вилазять, це або хейт через його позицію, але це ж окрема історія, окрема, або намагання жити в світі без податків, де нема правил гри, і, ой, ви введете касові апарати, ви вбиваєте малий і середній бізнес. Да серйозно? Ніде не вбили в світі, а в Україні вб'ємо? Так не буває. Тому у Гетманцева дуже погано з комунікацією, це проблема величезна, насправді. І тому він довів до того, що образ створений. Насправді Гетманцев – це така міні-Гонтарева. Я не буду його порівнювати, але стосовно того причин хейту, саме привід хейту, який? Те, що він робить правильні речі в економіці, обілюючи частину економіки. Без питань. Є ще одна зараз історія про те, що ми знаємо, що на митниці і на податковій зросла корупція. Це історія останніх 9 місяців. І от наскільки тут дотичен Гетманцев, я не знаю. Чутки різні ходять. Тому моє ставлення до нього може змінитися, якщо вскриється, що, наприклад, за зростанням тиску податкової, зростанням корупційної ренти, а не будь-якого податкового, якщо за зростанням корупційної ренти стоїть Гетманцев, тоді я скажу, ні, він супернегативний персонаж. Але поки в мене таких фактів немає, і є факти тільки тих економічних рішень, яких він впроваджує, окрім, напевно, податкової амністії. Оце була дурня. Це була дурня, але вона і не спрацювала. Там мізер якийсь зовсім. І це з самого початку було мертвонароджено. Але стосовно повернення зараз нормальних податків, стосовно фіскалізації, яка потрібна, я його підтримую.
Ми багато в чому залежимо від допомоги Заходу, в першу чергу США. Чи можна сказати, що сучасний світ двополярний, чи все ж таки є гегемон США? Ну, я думаю, що такого гегемона, як був після Другої світової, вже у США позиції немає. Коли вони вийшли з Другої світової, маючи частку 25% світової економіки. Я пам'ятаю, що вони заходили в Другу світову 25% світової економіки, а виходили 50% світової економіки, бо що Європа була розрушена, і якийсь час вони навіть були половина... 50. Ну, може, я тут помилився, і 25 це до війни, але тим не менш, такого в них вже положення немає. Зараз у них 20, якщо я не помиляюсь. Я думаю, навіть менше. Бо суттєве зростання Китаю. Тут парадокс в чому? Що це все економічне зростання останніх 50 років, 70, це результат глобалізації. Глобалізації активної торгівлі. Цю глобалізацію запустили США, цю активну торгівлю запустили США. Тобто, я пам'ятаю цю історію, там, на прикладі Білла Гейтса і так далі. Історія. Ви можете мати маленький шматок великого пирога, або великий шматок маленького пирога. США свідомо пішли на те, щоб мати маленький шматок великого пирога. І глобалізація, вона більше всього була вигідна умовному глобальному півдню, країнам Азії і Африки, які значно покращили свою ситуацію, і Латинської Америки в тому числі. Але це підірвало гегемонію Сполучених Штатів, народило всі ці претензії з боку там Індії, Китаю, Бразилії, що ось ми ж нормальні, давайте. Да? І вони зараз так чи інакше оспорюють цю гегемонію. І США вже не має дійсно такої влади, як вони мали до цього. Проте США залишається найпотужнішою країною світу. І не тільки з точки зору військової потуги, хоч це також, технологічно. І поки китайці, індуси і так далі зберігають свої гроші в Штатах і в Лондоні, то говорити про те, що ми тут щось вирішуємо, або ми альтернативний центр Всесвіту, де ваші гроші? В США і в Лондоні. До побачення. Куди везуть гроші бразильці? В Майамі вони везуть гроші, да, разом з усією мафією навколо. Так чого ж ви випендрюєтесь? Да? Тому Штати залишаються лідером світу. І от цей статус намагався підірвати Трамп своїми діями. Проте об'єднання, насправді, атака Путіна на Україну об'єднала Західний світ і знову ж таки об'єднала навколо США, який може виступати лідером. Бо всі ці Європі важко виступати лідером, і вони економічно це не тягнуть, і політично не тягнуть. І США виступає лідером умовного вільного світу зараз. Проте, да, звісно, це не домінація в світі, як було останні 500 років у умовного світу європейського. Спочатку Британія, потім США. Да, ну там, починаючи з Іспанії. Іспанія, Нідерланди, спочатку, Британія, США – це домінація. Європа – полярний світ. Да, це вже такого вже немає. Да. Перш за через багато причин. Людей там просто фізично більше. Да, і зростання... більшу частину світової історії Китай був світовою домінантою, центром виробництва, тільки там на короткий момент Римська імперія стала домінувати. Да, але Китай завжди також був ізольований. Він зараз перше намагається бути не ізольованим, він намагається бути світовим лідером. Вийде в чому чи не вийде? Я не думаю, я, до речі, не вірю, що в нього вийде. Перш за все тому, що вони не пропонують чудової альтернативи. США завжди пропонували альтернативу, ідею і так далі. І продовжують це робити. Досі куди їдуть люди? В США їдуть люди, насправді. А Китай пішов в бік збільшення тоталітаризму. І це, насправді, шлях в один кінець. От те, що Сі залишився на третій термін, це підриває мою віру, що Китай може кинути комусь там виклик. Мою так само. Для мене це нагадує, коли в 60-х там професора Берклі і так далі казали, що СССР обгонить США, тому що темпи приросту радянської економіки більше, ніж в США. І пророчили їй там чуть ли не світове лідерство. Потім те ж саме про Японію казали в 80-х. А зараз про... Ну, Японії свої таргани в голові, да, а СРСР, всі ці професори Берклі чомусь були дуже лівими. Знаєш, для мене просто любов професорів Берклі до ліваків – це ви любите комунізм так, як ваших далеких родичів. Чим далі вони, тим більше ви його можете любити. Тому що якщо вони приходять, то вас вб'ють одним з перших. Так, і тому як з родичами. Ти їх любиш, ти по ним скучаєш, але коли вони далеко. Таке зручне. Так, і те саме з комунізмом. І от сидячи в США, можна любити ліві ідеї. Коли ти приїжджаєш і бачиш голодомор, репресії і так далі, все змінюється. А ми з тобою народилися ще в Радянському Союзі, все це і знаємо, чим це закінчується. Да. Я це... не хочу знов, щоб там я чи якісь майбутні мої діти копали картоплю, да, для того, щоб було що їсти. Це ненормально.
А в Радянському Союзі це було нормою, бо не було І чого ти їсти. спілкував себе на кухні зі мною, а не перед камерами. Да. Знову ж таки, свобода те, що ми цінимо, і це те, що ми не маємо втратити. От іноді в Україні зараз лунають деякі заяви, які можуть нас спрямувати не в той бік. Побудувати Росію, вроді воюємо проти Росії, але Давайте заборонимо виїзд за кордон. Ну так, оце дурня на 3 від роки Інституту після дуже війни. доброго майбутнього. Зрозуміло, це дурня, зрозуміло, це не імплементується ніколи. Але те, що це навіть може лунати, це дуже погано. Так само, як в нас дуже багато людей. От хто друзі Путіна найбільше по Європі? Це праворадикали. І наші праворадикали іноді зараз також виринають, користуючись війною, і кажуть, от ми будемо тут наводити порядок. Те, що... Деякі наші праворадикали вони фінансувалися з Росії, це не секрет. Да, і Путін фінансує всіх праворадикалів по всьому світу. І риторика, з якої вони виходять, це точна риторика руського миру, абсолютно. Тому тут треба зрозуміти, що є патріотизм, є навіть націоналізм, а є оця праворадикалізм, який завжди в маргінесі в Європі, завжди. Бо це плюс-мінус нацизм. Ля Пен. Нацизм, фашизм. Да. І не загравати з цими речами, бо це також небезпечно і для економічного зростання також. Можна сказати, що світ дуже сильно сегментувався, вже глобалізація, можна сказати, що звертається, і він між тоталітарним лагерем, в кавичках, і ліберально-демократичним. Я не думаю, до речі. Я думаю, що да, зараз був удар по глобалізації, десь там розділилися, але, по-перше, глобалізація всім вигідна. Це вигідно для економіки. Ніколи світ не йшов проти економіки. Оце ненормально. Плюс, насправді, західний світ об'єднаний. А чи є у нас об'єднаний тоталітарний світ? Кожен сам за себе. Кожен сам за себе. Цінності немає. Просто да, коли немає сьогоднішня вигіда. Да, що вас об'єднує? От БРІКС, да, вони типу там... Кожен взагалі сам собі. По-перше, БРІКС вигадав американський аналітик з Goldman Sachs. Да, тому, якщо ви хочете боротися з Америкою, згадайте, хто вас вигадав. Це Goldman Sachs. Просто табличку окремо зробив для 4 країн. Офігеть, ви тут вже підняли стяги. А по-друге, ну є Індія і Китай там, наприклад. Да? Це абсолютно протилежні інтереси. Індії не подобається домінація Китаю. Китай відчуває конкуренцію з боку Індії. Ну і про що? Як вони, у них є спільні інтереси? Да нема в них спільних інтересів. Да, їм хочеться мати більшу вагу в сучасному світі. І так чи інакше вони до цього прийдуть. Але виступати єдиним фронтом? Ні. І тут дуже грамотно насправді працює той самий західний світ. У нас в Україні дуже багато нарікають, чому ви хволо так працюєте, чому ви не там не... Все нормально, дипломатію, розділяє володарюй, приїздить до Індії, показати можливості, давайте ви з нами, чого вам той Китай потрібен. Китаю приходите, ну чого вам, навіщо та Росія, давайте торгувати, що ви тут хочете. І тому, насправді, оскільки нема цього об'єднання тоталітарних режимів, вони можуть там тільки в Африці, оце Буркіна-Фасо з Нігером, да, зараз там об'єднуватися. А так в них нема спільних інтересів, і вони використали ефект глобалізації і використали момент, що да, певна є криза в західному суспільстві, і показали, дивіться, як класно тоталітаризм. Тоталітаризм класно в короткій перспективі, бо швидке прийняття рішень. Люблять приводити примір Сінгапура з Лі Куан Ю чи Південної Кореї. Да. Ну, Сінгапур це взагалі не приклад. Виключення. Да, це виключення. Якщо один раз ста вийшло, то зашибісь. Але один раз ста. Тому довгостроково це не працює. А західний світ – це саме про стійкість довгострокову. І тому через всі ці турбулентності, звісно, може зруйнувати мою віру в західний світ, якщо прийде Трамп. Це буде підрив значної сили. Але це все рівно буде зупинка там на 5-10 років. На якийсь етап. Да, потім все рівно розвернеться, бо демократія є найбільш стійкою історією. А знову ж таки, де йдуть гроші? Гроші йдуть там, де є правова система, і там, де є демократія. Да, ідея свободи реалізації, свобода думок, бо що будь-яка здорова людина хоче жити в свободному суспільстві. Да, насправді сучасний, от дуже часто у нас говорять про ресурси. Ресурси в сучасному світі – це ніщо. Головний капітал – це людський капітал. Все. І конкуренція за людський капітал... Я б даже сказав, що часто буває ресурсне прокляття. От Росія отримала саме великі запаси нафти, і це посилило диктатуру Путіна. Інакше, можливо, все було б зовсім по-іншому. Да, єдиний, хто впорався з цим прокляттям, це Норвегія. От насправді. Ну, тому що вони були одна з перших демократичних країн, коли там тільки Британія була, там Голландія, Норвегія. Ну, от в них вдалося. А так, да. І в сучасному світі головний ресурс – це люди. А люди мають реалізовувати цей ресурс. Для цього потрібна свобода. Не можна нормальна людина реалізовувати свої якості в тоталітарному суспільстві. Ну, просто фізично це не працює. А де вона може реалізовуватися? В Каліфорнії, в Британії, в Німеччині, навіть там в Японії. І тому, коли дають свободу людям,
то люди реалізуються. І це драйвить економіку вперед. І навіть ми бачимо зараз багато прикладів, китайці досі цуплять технології, там нещодавно був скандал у Франції, да, наприклад. Вже начебто суперпауер, да, начебто, але все рівно вони не можуть іти вперед, бо людський капітал краще на Заході використовують. Чому Захід нам допомагає? Я думаю, багато речей. Вони вивчили уроки Другої світової і не хочуть допустити, тому що це війна за цінності, і в тому числі війна за цінності Західного світу. Тому що вони розуміють, що краще зупинити Путіна в Україні, ніж потім зупиняти його на своїх кордонах. Насправді зараз підтримка американцями України – це ж історія про суперкласні інвестиції. Вони витратили скажено мало в порівнянні з тим, що вони здобули. І зупиняючи Китай від потенційної атаки на Тайвань, і послаблюючи Росію руками українців. Тому це все системна історія і про цінності. Насправді ми побачили, що західні цінності не порожній звук, бо ця підтримка західних держав, вона ж базується на підтримці суспільства. Нам дуже допомагає, що західне суспільство нас підтримує. А суспільство, воно не мислить категоріями геополітики, воно не мислить категоріями вигоди для держави через це. Воно цінностне. І нас підтримує через... Несправедливість, ми для них свої. От ми для них свої, да, тому нам пощастило, що ми білі європейці. А не афганці, бо що виглядаємо як афганці. Допомога була б незрівняна. Це треба визнавати, що ми опинилися дуже близько, що вони відчувають нас за своїх. І це змушує їх допомагати, бо вони проєктують нашу біль на свою. Вони бачать, якщо це могло трапитися з білими людьми в Україні, це може трапитися з білими людьми в Чехії, в Балтії, в Польщі, а потім і в Британії. Це нам дуже допомагає, як би парадоксально це не звучало. Нам зараз допомагає цей побутовий расизм, який так чи інакше існує в західному світі. Зараз он на нашу користь. Багато хто каже, що Захід нам допомагає недостатньо. При тому, що розміри допомоги нам вже давно перевершили ленд-ліз. Що ти скажеш про західну допомогу? Дивіться, завжди допомога недостатня. Поки ми не виграли, і це в Кулеби фраза, здається, завжди допомога буде недостатньо. Але ж треба і совість мати. Треба уявити, що б було без західної допомоги. А тут би я б не знаю, по яким лісам би ми бігали вже з берданками. Чесно. Тому економічна ситуація в нас докорінно відрізняється від економічної ситуації під час Другої світової, коли країна воювала. Ми можемо мати нормальну економіку, нормально витрачати гроші завдяки західній підтримці. Ми воюємо іноді кращим, ніж Росія, озброєнням, більш точним, більш ефективним, тому що нам його дають. У нас немає ситуації Лондона 39-го року, коли є повітряна тривога і бомблять тотально. У нас повітряна тривога, ви продовжуєте пити чай. Переважна більшість людей і не реагує на це, бо знає, що небо захищено. Тому західна допомога, вона повністю змінила картину світу, і ми тримаємося так, як ми тримаємося, тільки завдяки західній допомозі. Чи могли б ми на даний момент отримати більше? Звісно, могли, але ми ж не живемо в світі розових поні. Кожне рішення, ми маємо розуміти, що базова потреба американців – це власна безпека. І тому вони все зважають на перспективу потенційної ядерної війни. Навіть якщо ймовірність 1%, це за велика ймовірність для такого ризику. І тому вони бояться ескалювати. Це природньо. Тому плюс це демократичне суспільство, де всі рішення приймаються обговоренням і так далі. І не можна стукнути кулаком по столу і сказати. У американців нема війни. І вимагати від американців, щоб вони поводились так, наче війна в них є, це тупо. Да? Тому вони дають нам не так швидко, як нам хотілося. Да, але це природньо. Але вони дають нам дуже багато, як для країни України. Дуже багато. І, власне, те, що всі пенсії, всі зарплати там, вчителям, лікарям і так далі, всі субсидії, все виплачується з грошей американських, європейських платників податків, про це не треба забувати. Ми все направляємо і фінансуємо на війну. Все, що ми заробляємо. Зараз навіть в Росії 37% бюджету йде на військові потреби. Це супервелике. Це прямо як в стародавньому світі, коли половина економіки на війну, там, які-небудь шумери чи Римська імперія. І це без будь-якої, і тут немає ніякої... Це прямі видатки? Це немає військових реєк економіки, нема, просто це дорого. У нас половина бюджету і плюс ще ті 60 мільярдів доларів збройні, які нам дали, причому по остаточній стоїмості, знаєш, амортизаційній. Тому мені важко уявити, скільки це коштує. Насправді, це коштувало набагато дорожче. Тож, все, що ми маємо, це завдяки західній підтримці. Росія завжди пережидала. Вона там напала на когось, щось не виходить, чекає, поки в Америці зміниться президент, чи зміниться настрій суспільства.
Чи розраховують вони зараз довгу війну і перечекати, щоб Трамп став президентом, чи якісь зміни в українських настроях в суспільстві? Ну, напевно, давай так, я, по-перше, думаю, що у них був план А і не було плана Б. Тому все, що далі, це тут суцільна імпровізація. Нема в них плану. Чи можуть вони зараз сподіватися на Трампа? Да, звісно, можуть. Це для нас найбільший ризик, для всього вільного світу найбільший ризик. І це парадоксально, коли ми говоримо, що кандидат від республіканців може становити ризик для всього вільного світу. Але тут республіканська партія плюс-мінус повертається в свій стан 100 років тому. Вони ж були соціаліністи ще до Другої світової. Тому вони потім стали тими, хто Рейган, Маккейн і так далі, де вони перелетіти, побомбити когось навколо, домінувати в світі. До цього вони за ізоляцію виступали. Тобто зараз це переродження, ще нова та стара хвороба, цей трампізм. Її треба перехворити. Да, дійсно, Путін зараз єдине, на що може сподіватися, це вибори в Сполучених Штатах і перемоги Трампа. Це для нас найбільший ризик. Втома, як ми бачимо, не дуже працює. Вона є. В українському суспільстві зараз кукуха поїхала дуже сильно. Останні місяці літа. Це поєднання всього разом, але кукуха поїхала. Але це ж нічого не змінює, бо в нас нема вибору. От відсутність вибору не лишає нам простору для маневру. Повна залежність. В Європі, як ми і в Америці, не відбувається цієї втоми, бо вони чого їм втомлюватись? Вже на пару процентів виросла комуналка. Да, ну і насправді вже газ навпаки ще став рекордно низький. Росія намагалася заморозити Європу, вийшла навпаки. Себе заморозила. І на економіку світу вже це не впливає дуже сильно. Тому яка втома? Нема втоми. Суспільство підтримують, бо для них це ще картинка красива, і ти можеш боротися за це. Причому не боротися там з глобальними змінами клімату, які не дуже зрозумілі. Да? А от є добро, зло. Можна допомагати добру проти зла. Наверно, перший раз так, що вона прям полярна і немає різних точок зору для всього західного суспільства. Ну, останній раз за останні там 50 років, наприклад, да, візьмемо. Тому що всі ці війни, які були у Америки, Афганістан... Непопулярний Афганістан, В'єтнам, Корея. І не дуже було зрозуміло, навіщо це взагалі потрібно. Ну, Корея, може, ще тоді це інша історія, а от починаючи з В'єтнаму, потім Ірак, Афганістан, це все чуже було для них, а тут все зрозуміло. Яка роль глобального півдня і Китаю, і як вони впливають на військові дії? Ну, вони, на жаль, торгуючи з Росією, впливають тим, що у Росії не так швидко вичерпується ресурс. Оце і головна, насправді, історія. А те, що глобальний південь, для нього постає загроза голоду із-за зернового коридору, і багато в чому зерновий коридор існував із-за настроїв. Да, те, що Росія пішла на зернову угоду, їй було абсолютно невигідно. Абсолютно. Але вона пішла на це, напевно, під тиском Індії і Китаю. Те, що зараз там є якісь рухи порушення цієї домовленості і порушення зв'язків, ми бачимо. Да, і те, що Китай в Саудівську Аравію приїхав, і те, що Путін зараз розірвав зернову угоду, і те, що там зараз навіть були якісь заяви Китаю стосовно громадян в Росії, то що там якийсь рух відбувається. І він поки що кволий, але для нас це дуже цікаво, бо рух в правильному напрямку. Глобальний південь, ну, знову ж таки, вони ж сприймають... У них дуже сильний цей антиамериканізм, і іноді тому вони бачать там ворог мого ворога. І тому Путіна вони сприймали як борця з американським імперіалізмом, а значить, десь близько до того, що вони відчувають. Але так само це навіть по соцопитуванням не дуже там і домінуюча думка. Зернова угода, да, але зараз голоду ж не буде, тому що ми налагодили Дунай і там більшість експорту буде. Навіть ціни вже не так реагують. Там зросли 10-12%, потім впали. Потім, да, знову вниз. Тому немає якогось зростання, а вони насправді ж бояться не голоду, а бояться зростання цін. Оце до цього чутливі країни глобального півдня, перш за все Африка. Оскільки зараз такого значного зростання не відбувається, ну Бог з вами. Да? Так чи інакше, це вже не так сильно шкодить те, що Путін руйнує зернову угоду. Рік тому це було ще набагато більш важливо. Тим більше, що тоді це зростання цін продовольства йшло на тлі зростання інфляції по світу. І воно одного підсилювало. Кумулятивний ефект. Зараз, коли інфляцію вдалося взяти під контроль, коли і газ впав, да, коли і нафта тримається десь там не так і дорого, 85 зараз, і ціни на харчі не так сильно стрибають на тлі цього, ну, нашкодити вже Путін сильно не може світовій економіці. В якому стані зараз російська економіка? Та чорт його зна, насправді. Насправді, чорт його знає. Фабрикована звітність? Ну, звітність фабрикована, і дійсно всі ці МВФ і так далі, вони беруть статистику Росії і роблять висновки. Але наскільки сильно вони впали по-справжньому, а чорт його знає.
Наскільки в них ще запас міцності, а чорт його зна, бо не може країна витрачати 37% на війну, маючи проблеми в зовнішній торгівлі, маючи відток людей шалений, і маючи відток капіталу шалений, і типу нічого не відбувається. Таке неможливо. Але, на жаль, той запас міцності, який в них був, на жаль, той рік минулий, який дав їм надлишкові доходи з нафти і газу, в тому числі дозволяє їм триматися. Плюс зараза Набіуліна. Якщо комусь відправляти, Вона ефективна, да. комусь відправляти безпілотники, то Набіуліна. Реально, підривати всіх цих дугінів, нафіг вони здалися. Навпаки, пусть їх буде в 10 разів більше, пусть вони знутрі її розложать. Да, тобі хто шкодить, так це Набіуліна. От це ж парадокс Путіна, що він оточив себе з цими старими маразматиками, які марять про біолабораторії і так далі, але економіку в нього тримають ліберальні економісти. І мене дивує, що вони це говорять на повному серйозі. Я вначалі подумав, що вони просто актори грають, як Жириновський грав, а ні, це їхні справжні думки, скоріш за все. Так, вони стали жертвами теорії змов. Це показово, як коли до влади приходить людина, яка вірить в всю маячню. І теорії змов, і оця вузьке горлишко. Те, що ти сидиш, спілкуєшся тільки з умовними Ковальчуками, а вони там продукують якусь маячню, таку справжню маячню. А ти їм віриш, бо вони ж друзі, а інший ніхто до тебе не приходить. І ніхто не наважиться сказати: Володимир Володимирович, це фігня, це повний дурня. Що хочуть же оставатися поруч. Да, а потім що відбувається? От він же читає по папочкам. Там папочка від ГРУ, да, в них ГРУ, Буданов ще не може свої папочки долучити. Папочка від ФСБ, папочка від зовнішньої розвідки. І сидить якийсь Наришкін, думає, от що мені покласти в цю папочку? Якщо я не покладу в цю папочку інформацію, що ми знайшли ще 10 біолабораторій в Україні, які змінюють геном там і роблять рабів слав'янського народу, то Путін вже буде думати, що я йому не доповідаю правду. І я також покладу туди в папочку цю інформацію. В результаті у всіх папочках є одне і те саме. Путін читає так: правда? Розвідка підтверджує. Це ж є, вони ж не будуть брехати. Я завжди кажу, що якщо є диктатор, то со временем происходит така деградація, що навіть масштаби помилок неможливо уявити здоровій людині. Тому що особливо там 10, 20, 30 лет диктатури і в будь-якій країні торба. Да, саме по собі. А тут ще й зовнішній тиск. Тому має бути проблема в російській економіці. І там споживання. Вони ж набагато більше витрачають, ніж прибутки. Але, знову ж таки, не такий ще великий дефіцит бюджету відносно там ВВП. Не такий. Ми маємо це визнати. Тому що вони додруковують, але не так багато. Допомагає нам відток капіталу. Ми бачимо це по тиску на рубль. Рубль прискорився, минулий тиждень вже 96 закінчився. Це буде впливати на інфляцію. В них дійсно дуже сильно впало споживання минулого року. І це ознака кризи. У них споживання впало, як в 98-му році, коли був дефолт і так далі. Але це падіння споживання на тлі значної міграції. Там вже мільйон людей втекло. Тому знову ж і ми не знаємо точно статистику. Це все бардаки, це як чорний ящик, вся російська економіка. Ти розумієш, що туди закидали багато, що має призвести до кризи, але в зовнішніх ознаків кризи немає. В тому числі через те, що вони тримають оцей фінансовий блок дуже сильно. Але чи це є ситуація, коли вони в один момент може луснути? Теоретично. Але базово все ж таки, я думаю, що вони йдуть по такій поступовій деградації. Поступове сповзання і отакої точки біфуркації, коли в один момент все розвалиться, на жаль, не буде. Війна – це рішення Путіна, чи він уособлює собою колективних росіян, і це їхнє бажання? Ні, я думаю, що перш за все це божевілля Путіна, він дуже сильно відірвався від колективних росіян. Колективних росіян зараз, на жаль, немає в принципі, вони аморфні. Не існує російського суспільства. Вони погоджуються на все, і тому вони несуть відповідальність. Тобто це питання... Таке суспільство, як в Радянському Союзі? Навіть більш аморфне, тому що там була якась ідея спочатку, і ці були ідеалісти. Ідеалістів в російському суспільстві майже немає. Але це цікава історія для дослідження соціологів, психологів і так далі. Але от нема політично активного російського суспільства. Вони відокремились від цього, від політики, думаючи, що вони просто будуть пити кафе в хіпстерських кав'ярнях, заробляти гроші і все буде зашибісь. Делегували це комусь нагору, думаючи, що там на горі ж нормально, щось вони там зроблять. Да? А там на горі всі схибились. В результаті це не росіяни приймали рішення про війну. Але вони несуть за неї відповідальність, бо вони допустили таку ситуацію. Це загальна відповідальність росіян. Ми не знаємо рівень підтримки війни у Росії. Просто не знаємо, бо ми нічого не знаємо стосовно суспільних настроїв в Росії. В диктатурі це неможливо. Да? Бо ти, коли тобі... Чаушеску, там 90 з чимось відсотків за тиждень. Да, бо коли тобі задають питання, ти даєш відповідь, яку ти очікуєш, що від тебе хочуть почути. І все. Тому дуже-дуже аморфне суспільство.
яке не має якихось ідей. І головне, що це ще й старіше суспільство. Це ж також важливо. Демографічна історія України, вона плюс-мінус така сама в Росії. Старіше суспільство. І нема цього великої кількості молоді, яка може щось змінювати, хоче змінювати і так далі. Вже там маленький Бангладеш обігнали по населенню Росію, не говорю вже там про Нігерію. Да, і це загалом створює цю ситуацію, де незрозуміло, як і що з цього можна вийти. Бо внутрішньої динаміки не буде. Але ми бачимо, раз Пригожин пішов, і все, система слабка, система сама слабка. Нема сильної системи, бо немає легітимності суспільної, бо нема суспільства. В результаті вони дійсно можуть від якогось там удару розвалитися, теоретично, а можуть і не розвалитися. Цей удар – це чорний лебідь. Передбачити його неможливо. Але сам цей Пригожинський бунт – це був дуже позитивна історія. І вона позитивно також, як на мене, вплинула на економіку для нас. У нас євробонди виросли після цього, відразу. Але в Росію відток капіталу. Те, що вони там в Москві дуже сильно перелякалися, це посилило відток капіталу, це також посилило тиск на економіку. Хочу трохи поспілкуватися про інвестування. Ми з тобою починали свою кар'єру плюс-мінус в однакові часи, коли при Ющенка були величезні мільярдні угоди, фондовий ринок, об'єм торгів подвоювався кожні 2 роки, потім колапс 2008-го, попитка відновлення, потім Янукович, і все вмерло з тих часів. Що зараз з фондовим ринком? Його немає, давайте будемо чесні. Санкції проти Екзанте, проти Фрідома. Навіть без Екзанте і Фрідома. Екзанте і Фрідом були шляхи виходу назовні, а не про український фондовий ринок. Екзанте, вибачте, це русня. Да, і якщо ви досі сиділи з руснею і не підозрювали, що можуть бути проблеми, це питання до вас. Внутрішнього фондового ринку немає, і, чесно кажучи, я не бачу, як він може відродитися. Я навіть не впевнений, що він колись відродиться. Якщо ми дивимося на багато країн Європи, нема в них фондового ринку, коли ми говоримо про маленькі країни. Чи є фондовий ринок в Угорщині? Ти чув щось про фондовий ринок в Угорщині? Я не чув. В Польщі є. Варшава є. Досить потужний. Да, але це скоріш виключення, ніж правило. Є там ринок облігацій, є загальноєвропейський простір. Чим потрібен Україні внутрішній фондовий ринок, коли ми будемо інтегруватися в єС і будуть зніматися ці бар'єри? Насправді ж, коли ми прийдемо в єС, не буде бар'єрів на виводи капіталу. І хто буде що купляти в Україні в такий момент? У мене є сумніви, що будуть. Ти думаєш, всі українські компанії потужні будуть просто котуватися на яких-небудь біржах Лондона, Варшави, як зараз? Лондон, це просто питання в тому, що ми замалі для Лондона, у нас дуже... Пару компаній, Форекс, МХП. Але це ж не про глобальний фондовий ринок. А Варшава вже не та, як була там 10 років тому, тим більше, що ми кинули так багато польських пенсіонерів, що важко уявити. Тому десь воно там виокремся, може Віденська біржа, не знаю, але я не впевнений, що в нас в принципі буде внутрішній фондовий ринок. От взагалі не впевнений. Тому буде зовнішній борг, тобто єврооблігації, буде внутрішній борг в гривні, поки є гривня буде, і там хтось буде приймати в цьому участь. А чи буде, наприклад, я по-хорошому сподіваюся, що хоча б ринок корпоративних облігацій відновиться на тлі внутрішнього боргової історії. Але це також не найближчі роки, взагалі не найближчі роки. А по ринку акцій я не впевнений, що взагалі це буде. Куди інвестуєш власні кошти? Насправді, криза і війна – це cash is the king. Я, на щастя... Ти в війну заходив з кешем? Да, майже. Супер. Вже я втратив багато на початку війни. Да, в мене єдине із інвестувань була євробонди наших Ексіма банка трошки, але це якраз я і купляв Ексім, знаючи, що він не може дозволити собі дефолт і реструктуризацію. І значить з ним нічого не трапиться, і там вони більш краще себе почувають, ніж інші. А інше кеш. І, в принципі, я всім розповідаю, що не треба тримати гроші в кеші, але криза – це cash is the king. Мені кажеться, криза – це єдиний час, коли логічно держати деньги в кеші. Бо занадто велика невизначеність. Зараз, якщо б вже починати інвестувати, це не так багато кешу насправді, але якщо починати, ОВДП мені дуже подобається, поточна історія, висока дохідність фактично в доларах, тому що гривня залишиться стабільною. Євробонди – це добра ідея, вона частково вже відіграла, і це тобі великі плюси в карму. Я активно агітував, коли вони коштували практично в 2 рази дешевше, ніж зараз. Там вони досі, напевно, залишаються цікавими, бо
там вже така історія, вони коштують дуже дешево, але буде реструктуризація, буде списання. Але скільки спишуть, ми не знаємо. А що ти прогнозуєш? Вважаєш найбільш ймовірним? Дивись, насправді рівень списання залежить від рівня ціни на момент списання. Бо чим вища ціна, тим менше ти можеш дозволити собі списати. От такий парадокс. Ну, я от вважаю, що максимум це саме апокаліптичний, це 50%. Це для мене прям... Я думаю, що МВФ буде форсити нас на списання 70-80%, але це вже неможливо з огляду на поточні ціни, якщо вони не впадуть найближчим часом через щось. І тому базовий сценарій 50 – це з того, що уряд буде намагатися здобути. Тобто перша переговорна позиція, напевно, буде там 60-70%, і всі інвестори скажуть «до побачення», потім вийде 50, і от домовляться чи не домовляться по 50, це вже питання... Залежить, що на фронті буде. Да, ситуації в момент реструктуризації. Зараз це передбачити неможливо. А скільки відсотків доходів витрачаєш? Ну, В середньому. Мої доходи просто знизилися логічно під час війни. І зараз я майже там 80 витрачаю відсотків. До війни я витрачав 30. Десь це була така моя історія. 30 витрачаєш, 70 інвестуєш. Да. Зараз просто доходи під час війни впали. І там певні моменти були на початку, коли ти там дуже некомфортно було. Бо є ця подушка безпеки, в неї ти принципово не залазиш, бо це війна, повна невизначеність, і ти не знаєш, що там і далі буде. І тому ти витрачав тільки те, що зароблялося за цей період. І так це було емоційно дискомфортно, бо останній раз там від зарплати до зарплати ти жив колись дуже-дуже давно. Зараз ситуація трошки покращилась, але все ж таки це не той комфортний рівень, який був до війни. Кажуть, що Джордж Сорос і сили темряви збудували Чорну башту Абалоні Резиденс. Кажуть, що він щорамі передає тебе послання, як краще розпродати надра і землю України. Да. Сорос дає тобі автономію, чи він сторонник жорсткої централізації? Ой, шаг вправо, шаг вліво не можу зробити. Зараз дав завдання розкручувати тему міграції, бо зрозуміло, що треба ж завозити сюди інших людей. І я хочу, не хочу, а мусу. Я розумію, що нам не потрібні тут гетто в Україні і так далі, але треба говорити. Тому ні, Сорос, йому там 90 з гаком років, але він пильнує за кожним, хто там в його полі зору, тому дуже-дуже обережно будьте. Я зараз скажу, і, напевно, це закінчиться погано для мене, те, що я кажу правду, відверто. Але я ризикну. Супер, це прям дуже-дуже. Як ти вважаєш, чому, при тому, що Сорос дуже багато зробив для Східної Європи, таке негативне відношення до нього? Піар з боку диктатур. Сорос же відступає за відкрите суспільство, насправді. Все, що він же сам, він же тікав від комуністів, ще коли був дитиною з Венгрії. Да, його батько там страждав і від Радянського Союзу і так далі. Він же допомагав і Грузії, і Україні, там кому тільки... Тому він бореться за відкрите суспільство. А відкрите суспільство – це дуже неприємно для корупціонерів і диктаторів. От і все. Він просто входить в резонанс те, що він пропонує робити з тим, що вигідно людям, які хочуть триматися при владі вічно. І, наприклад, останній спалах антисоросовських настроїв у нас це був Медведчук, продукував. І це був канал там через Росію, от Соросята і вся історія. Це історія Медведчука. Вони це поширювали тут, бо вони намагалися поширити російські наративи і руський мир в Україні. І Угорщина, де Орбан захопив владу, руйнує демократію, створив систему корупційну, і, звісно, йому не подобається Сорос. Це насправді величезний маркер. Якщо людина атакує Сороса, то щось з цією людиною не так. Зразу маркер, що за людина. Да, хтось скаже, там, от дуже багато таких маркерів, там, хтось вимовляє Соросята. Все, я все зрозумів про цю людину. Це те ж саме, як у нас в Україні був маркер відношення до ринку землі. Але просто з землею дуже багато людей було... Не розумілися. Не розумілися. Просто... А тут, я не знаю, як можна не розумітися. І, власне, от і все. Тут дуже зручно мати такі маркери. Самому Соросу, напевно, неприємно, бо він через ці речі може зробити менше. Але людині 95 років. Я він думаю, живе чудовим він життям. Зробив...
І тому він навіть відійшов вже від управління вже власним фондом і так далі. Він передав це сину. Тому він намагається насолоджувати життям, наскільки можна насолоджувати життям в 95 років, да? Там 92-3. Мені подобається, що обично інвестиційні керуючі живуть дуже довго. Там Уоррен Баффет, Чарлі Мунгер, Сорос, усім далеко за 90 і ще гарно себе почувають. Бо це багаті люди в західному світі. Медицина Плюс якась інтелектуальний труд робить так, що твій мозк працює до старості. Я думаю, це скоріш здоровий спосіб життя. Бо вони самі заробили свої гроші з нуля, вони знають, скільки ці гроші варті, вони не бухають, вибач, вони не ведуть себе як Ілон Маск. Це дивно, він наче сам заробив собі гроші, але веде себе як я не знаю що. В них багато грошей, вони можуть дозволити собі піклуватися про власне здоров'я, і вони піклуються. Плюс, в принципі, це ж тренд на продовження життя по всьому світу. Насправді, да? І якщо зараз там хтось в Швеції помирає в 70, це аномалія. Дуже, да. да. Це супер аномалія. Там середня вже за 80 давно перевалила. Да, ну тобто жити до 100 років – це нормальна тема для нашого покоління. А я сподіваюся, що Я плануваю, що я буду керувати грошами своїх інвесторів до 90 мінімум. Да, я сподіваюся, що зараз же біомедицина активно розвивається. Я сподіваюся, що там будуть прориви, які дозволять нам там жити 120, 140 і так далі років. Я також мрію про це. Да, ми ж егоїсти, хочеться пожити довше. Тому це одна з відповідей, чому ці люди живуть так довго. Вони інтелектуалі, вони розумні, і вони бережуть своє здоров'я. І в них мають гроші на те, щоб зберегти своє здоров'я. Ти написав книжку «Путь домой» та «Алекс. Початок путі». Про що ці книжки? Це фікшн, це пригодницькі романи. В принципі, перша історія «Путь домой» – це історія на тлі Донбасу. Це певні пригодницька історія на тлі Донбасу. Друга книжка – це приквел першої, де пояснюється, хто ж такий той герой, який там з'являється. І зараз має вийти третя. В принципі, ці книжки виходили російською, це вже не актуально. І я зараз цього року планую перевидати першу, другу українською, видати також українською третю. Ну і потенційно, наскільки я думав, що буде 3 книги і все, більше нічого не буде. Але 4 лютого 22 року я зрозумів, що там буде продовження, буде 4-та книга. Життя підкидує сюжети. Да, що таки доведеться продовжити цю історію. Це одна і та сама історія, тому просто вона продовжиться. Ну, а в стилістиці, от хто тебе вдохновляв? Це як там пригодницькі, там Луї Бессонар, там чи Жюль Верн, чи багато зради Акунін. Насправді Акунін, це напевно. Ні, ну він талановитий дуже. Нельзя це відкидати. Ну і плюс він в 14-му році поїхав з Росії, не визнав окупацію Криму і так далі. Тому у нас просто іноді через травму, сильну емоційну травму. Ми відкидаємо усіх, хто навіть більше українці, ніж деякі українці. Ну це моя думка. Да. Ну тобто до Акуніна не може бути претензій. Якщо в нас зараз є претензія, що він не став не росіянином, да не може він стати не росіянином. Це те ж саме, от я завжди кажу, от уявіть собі, що Україна жахлива країна, і вона там вбиває, створює концлагері. Відмовитися від своєї держави, стати іншою по ментальності. Ні, від держави ти можеш відмовитися. Від держави, да. Але ти не перестанеш бути українцем, ти нічого з цим не зробиш. Уявіть, що у Януковича вийшло завалити Майдан. Ну, да. Я от теж про це все думав. От варіант, я уїжджаю, я би емігрував би, але я все рівно залишився би українцем. Ну, тут... Да. Якщо б у Путіна Януковича вийшло, ми б зараз були цей Радянський Союз і напали б на Молдову. Напали б дуже швиденько там. І що? Країна була б чинила злочинні дії. Хто б проти, або сидів би в концтаборі, або виїхав би з країни. І якщо я виїхав з країни, то до мене не має бути претензій. Знову ж таки, от у мене є претензії для росіян, які залишаються в Росії. Вони пішли на цей компроміс. Тим паче є ті, хто допомагають Україні, там, як там Оксимірон, я бачив, збирав кошти для... Ну, головне для мене маркер виїхати з України і висловити позицію. Якщо ти це зробив, у мене нормальне ставлення до таких людей. Якщо ти залишаєшся в Росії, вибачай. Значить, ти приймаєш це. Ти приймаєш. Якщо ти виїхав і не маєш позиції, вибачай, це не рахується. Виїхати і заявити позицію. Вона не буде на 100% ніколи співпадати з українською позицією. Ну, бо що ти ж хочеш, щоб твоя країна змінилася, тебе це в першу чергу волнує змінити Росію майбутнього, а Україна для тебе це ж набагато нижче. І тому там багато диких росіян зараз бігає по світу. Є оці божевільні, які створюють там народних депутатів якісь і так далі. Це корона Російської імперії, щось імітують, що вони на щось впливають. А є такі, як Акунін, інтелектуали, які продовжують продукувати певні речі. Вони сконцентровані на своїй країні. Це природньо. Тому Акунін, насправді, з точки зору там читання впливу, це Акунін.
Ти пишеш, це поклик душі. Да, ну ти ж там є фраза, не пам'ятаю кого, якщо ти можеш не писати, не пиши. Тому це була перша книга, це просто історія в твоїй голові, і ти нічого з цієї історії не можеш зробити. Ти її думаєш. Щоб позбутися цієї історії, ти маєш її викласти на папір. Супер. Це схоже на написання постів? Чи це кардинально Ні, зовсім різне? інша історія. Пости навіть стилістика інша. Пости – це тебе щось вкурвало, і ти написав. Це дуже тимчасова історія. Зараз, навіть коли там Facebook тобі видає, що ти писав там 5-3 роки тому, 2, це... Но у тебя даже в постах есть сторітейлинг, ты любишь, видно, що, как это, графоманство. Графоманство помітно. Да, тільки в хорошому сенсі, це сразу помітно. Я сам просто сценарне діло вивчав, мені це цікаво, і воно сразу помітно, що ти любиш по сюжету будувати свій пост. Ну, може, це внутрішні речі, але для мене це там різні, дуже різні речі. І... Це ж зовсім в наших реаліях не комерційна історія. На жаль, да, в Україні, на жаль, видавництво книг – це не комерційна історія. В мене є ідея фікс видатись таки на Заході, і, в принципі, я писав... На фоні інтересу к Україні. Да. Я думав, що от цей рік півтора принесе більше інтересу в Україні, але ні. Не принесло. Як би парадоксально Наші це не автори не стали. Я думаю, що може, в мене просто погана книга, це як варіант. А є версія, що у нас немає історії успіху. Немає історії успіху української книги за кордоном. Українська література... Був би один, кого почали читати. щоб вони хоч зрозуміли, когось. що можна, так як було з скандинавською літературою. Це ж так Да. один... Или как там японське кіно. Один фільм вистрілив і пошло. Корейське кіно зараз. Да, корейське наприклад. вистрілило, да. А в українська література дуже сконцентрована на собі. От всі ці варева, вони для нас, може, така сублімація, але це дуже важко І продати. затрагують нерви міжнародного... Да, взагалі не торкають. І тому поки що, я думаю, що це з'явиться з часом, але поки що нема такої історії успіху, і через це досить важко вийти. Я, знову ж таки, намагаюся, буду тикатись-микатись, бо це вже така це амбіція і про гроші також, насправді. Бо, зрозуміло, в Україні це для его, це для того, щоб видати, а за кордоном це в тому числі для успіху. Ну і плюс ти ж, насправді, продаєш український погляд на світ. Це також дуже важливо. Тому що переважно вони не знають українського погляду на світ. Вони бачать деякі заяви, да, іноді кажуть, ну це ж травма. Зрозуміло, що українці це кажуть, ну окей, нехай кажуть, вони ж травмовані. Дуже часто ми прямо говоримо. Я коли писав з точки зору там меседжів, то головна ідея була, не треба в книзі казати, що Путін хуйло, якщо можна це казати в ефірі. Краще показати, яка він людина. Да, щоб читач люди сам, ужаснулись сам монстру прийшов до в того, ньому. що Росія злочинець, а Путін хуйло. Ну, мені кажеться, творчість і є це, щоб показати яскравий образ і донести думки Да. непрямим. А на жаль, у нас дуже часто це доноситься прямо. Це неправильно. Да? Ну і тому є ця от амбіція і грошова, і меседжева. Але поки що я поки стучався головою об стіну. Від чого більше всього кайфуєш? От що тебе драйвить в житті? Я не знаю, насправді. Я не впевнений, що в мене є якісь такі драйви. Смотри, от ти казав, що книгу ти написав тому, що не міг. От якщо можеш не писати, то не пиши. Класна якраз цитата. Працюєш в інвестиційній сфері. Це покликання? Ну, це мені подобаються люди в цій сфері. Знаєш, в мене ж є можливість порівнювати. Я можу прийти на ефір, а потім прийти на зустріч з інвесторами. Ти приходиш на ефір, де 90%, які тебе оточують, це ідіоти. Ну, коли до війни були ці всі студії і так далі, це ж кошмар тільки в цьому світі жити. А потім ти зустрічаєшся з інвесторами, ви говорите на розумні теми, і це інтелектуальний оргазм. От для мене те ж саме. Я вважаю, для мене один з головних кайфів в житті – це просто спілкуватися з розумними людьми, котрі ти розумієш з полуслова. І, ну, от... Да, а так чи інакше, люди, які відповідають за чужі гроші, мають бути розумними. Вони можуть бути іноді упереджені в певні моменти і так далі, в них може бути інший світогляд, але вони мають бути розумними. І тому це просто цікаво, це просто приємно. Чи міг я не потрапити в всесвіт? Да, звісно, міг. Да, коли ти після універу шукаєш роботу, в тебе так... Ну ти ж вчився в КПІ, якраз там аналіз фондового ринку. В мене була назва «Системний аналіз фінансового ринку», Да. але це назва.
Це ж КПІ, і це ж українська освіта. В мене було... Це ніякого відношення не мало до реального фондового ринку? Взагалі немає. В мене було багато системного А аналізу. що ти вивчав? Математику. Математику? Просто тупо математику, яка в Україні взагалі нікому не впілась. Да? Тобто математика, як на фондових ринках, вона працює в Америці. Працює. В Україні нуль впливу математики. Ну і це ще формує освіта, така, як у нас була. А ми там перші 2 роки взагалі зеленими ходили і так далі. Це світогляд і це нейронні зв'язки в твоїй голові. Оце я завдячую КПІ за це. Тобто знання, я жодних знань звідти не взяв, чесно. Я пам'ятаю, якісь там в нас були предмети, які вже мали там про щось говорити, багато формул, і ти постійно у викладача питаєш, а де тут економічний сенс. І він такий, проїхали, йдемо далі. Тому, як такої економіки ти не вивчав, ти вивчав математику. Але математика навчає тобі логіки. І от логіка – це дуже важливо, бо насправді в сучасному українському там, фондовому ринку, в українській економіці головне мати здоровий глузд, критичне мислення і логіку. От критичне мислення і логіка – це те, чого не вистачає 90% людей, я теж які дивляться на економіку. Я вважаю, що будь-який бізнес інвестування – це в першу чергу спочатку математична модель, а потім здоровий глузд, раціональність. Нічого там такого екстрафеноменального нет. Там не нужно бути IQ 200 для того, щоб бути успішним на фондовому ринку. Або щоб купляти зараз ОВДП. Яку математику там будеш рахувати? Що ти там будеш рахувати? Здоровий глузд, розуміння процесів політичних, економічних. Там, якщо ти купуєш якісь опціони на Нью-Йоркській фондовій біржі, там математика. Але там приводить до того, що там залишається тільки математика, не залишається здорового глузду, і ми бачимо 2008 рік. Или там Long Term Capital, які Нобелівські лауреати довели до банкрутства, а там була супер успішна компанія. Бо математика. Математика, я люблю математику, вона завжди права, але тільки математика не можна. Я ніколи зараз не питаю про політику до закінчення війни, але хочу спитати про політика, який самоліквідувався і пішов зі влади. Ти голосував за «Голос», Вакарчук другий раз самоліквідувався. Як ти зараз оцінюєш свій вибір? Як позитивний, насправді. Чому? Якщо подивитися на те, що роблять депутати у Раді, то там 20 депутатів «Голосу», з них одна Кіра Рудік, ми її не рахуємо. Ці 19 депутатів «Голосу», вони найкращі депутати, які є у Раді, з точки зору там якості. Тому мені не соромно, принаймні є 19 якісних депутатів, які відстоюють цінності, які мені близькі. Починаючи там від економічних напрямків, залишаючи до медичного канабісу, наприклад. І якщо там дивимося на «Слугу», там є 5% нормальних людей, 10 від сили, 10, добре, то в «Голосі» це 90%, це інша історія. І насправді сам Вакарчук для мене все ж таки позитивний персонаж. Я для мене було розчарування, коли він пішов. Я розумію його мотивацію, але все одно це було розчарування. Але те, що він робив на початку війни, він компенсував всі недоліки, які в нього були у публічному просторі. Він дуже сильно допомагав. Він дуже сильно допомагав моральному духу в перші кілька місяців. Своїми поїздками в міста, які були на лінії фронту фактично. В ті міста, які там, такі як Харків, які як Миколаїв. І він дуже багато. Він їздив туди, повертався назад. Як митця його вклад безцінний. Як лідера він завжди був чудовим лідером суспільної думки. І гра в політику показала, що це не його. А зараз, повернувшись до своєї справжньої ролі, він був чудовий. І як на мене, вклад... Є багато людей цінує Арестовича, я поганої думки про цю людину. У нас з тобою ж схожі погляди. Але от там кілька місяців війни Арестович позитивну роль грав. Але от для мене прикладом позитивного на мене впливу був Вакарчук. Те, як він зберігав здоровий глузд і зберігав здоровий глузд людей навколо себе. Тому в цілому все рівно я не шкодую, що я голосував за «Голос». І я все ж таки позитивно ставлюся до Вакарчука, не зважаючи на всі ці події. Хочу бліц, короткі запитання. Найкращий президент за роки незалежності України? Порошенко. Я також так же вважаю. Яресько чи Гонтарєва? Яресько. Коломойський чи Ахметов? Ахметов. Сорос чи Уоррен Баффет? Сорос. Єдине питання, де я по-іншому відповів би. А тут питання, де насправді немає відповіді. І то, і інше. І то, і гарні люди. Да. Євробонди чи внутрішні облігації? Зараз внутрішні. Внутрішні.
Письменництво чи блогерство? Письменництво. Орбан чи Лукашенка? Орбан все ж таки. Сорос чи Україна? Україна. Це був жарт, звісно. Часто кажуть, що треба робити правительству, депутатам, президентам. Я вважаю, що в першу чергу наше майбутнє залежить від того, що робимо ми самі. Що потрібно робити українцям, щоб ми стали країною мрії? Мені важко насправді уявити Україну країною мрій, чесно, з огляду на наші стартові позиції. Українцям треба завтра бути кращими, ніж вони були вчора. Оце найголовніше. І рухатися у правильному напрямку. Тобто здоровий глузд, знову ж таки, логіка і зміни, які іноді не подобаються, внутрішньо навіть, але потрібні, щоб ставати ефективними. Ми маємо відмовитись від цього менталітету виживання, який нам дуже допомагав століттями, але зараз заважає, і перейти до Ти менталітету. маєш на увазі, коли не підчиняємося будь-якій владі? Навіть, скоріш за все, це про спілкування в суспільствах. Зараз же суспільство визначає. Кожен сам по собі, Да. то що ми... Ми не можемо співпрацювати нормально. І це логічний наслідок сотні років нашого виживальчиського настрою. Але щоб бути успішними в сучасному світі, ми маємо перейти до стратегії комунікації, стратегії співпраці. Це дуже важко. Тому базова проста річ просто виконати програму МВФ після війни, просто взяти і виконати. І використати шанс. У нас після війни буде шанс. Знов буде шанс, який кілька разів останні 30 років. І це треба шанс не втратити, тим більше, що за цей шанс заплатили кров'ю. От зараз по-справжньому платять і будуть платити, і заплатили кров'ю. Який найбільш вирогідний сценарій розвитку України після війни? Ну, у нас в будь-якому випадку буде євроінтеграція, буде збільшення інвестиційної привабливості, буде економічне зростання. Питання масштабів. От якщо ми все будемо робити правильно, масштаби можуть бути значні. Якщо ми все зіпсуємо, якщо сарафанне радіо інвесторів знов буде розповідати про те, що до них приходять, щось хочуть і щось не дають робити, то це у нас просто можна стати Польщею. Ми не можемо стати Німеччиною. От взагалі. Ну так, це неможливо. Це утопія мріяти про те, що неможливо. Ми можемо піти або по шляху Польщі, або по шляху Болгарії і Румунії. В Болгарії і Румунії живуть. Венгрія теж є велика ймовірність, враховуючи. От мені важко уявити цю анархічну душу українця, що ми перейдемо до автократії. Тому скоріше або Польща, або Болгарія. В Болгарії живуть люди, живуть краще, ніж в Україні, краще. В середньому. Але чи хочемо ми бути як в Болгарії, якщо рольову модель обираємо? Ну, напевно, ми хочемо бути як мінімум, як у Польщі. Від нас залежить, чи будуть в майбутньому наші проблеми такі, як в Польщі. Я впевнений, що ми до цього будемо йти. Да, до нових, від одних проблем до інших. Дякую.